Україна і США підписали угоду про виділення нашій державі фінансової допомоги обсягом 1 мільярд доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань підготовки законопроекту про внесення змін до Конституції України. У Вашингтоні підписана угода між урядом України та урядом США про отримання 1 мільярда доларів допомоги. Раніше рішення про виділення Україні коштів підтримали Конгрес і Сенат США. Це рішення було оформлене окремим законом про надання Україні 1 мільярда доларів у вигляді кредитних гарантій. Також сьогодні Європейський Союз накінець-то юридично прийняв два рішення. Перше рішення про виділення 2 мільярдів доларів США макрофінансової допомоги і друге рішення про відкриття ринків для українських товарів в односторонньому порядку. Фактично Україна отримає право без мит ввозити свої товари на територію Євросоюзу. Загалом це додатково для української економіки близько 500 мільйонів євро. Адміністрація Білого Дому США відзначила, що надані кошти допомоги можуть Україні відновити економічний і політичний баланс. Крім того, надання Україні фінансової допомоги з боку США входить до пакету загальної фінансової допомоги, яку готові надати нашій країні уряди інших, зокрема ЄС і Японії.